Перед початком церемонії з нагоди святкування Дня фізичної культури та спорту орденами за заслуги перед Запорізьким краєм, медалями за розвиток Запорізького краю та почесними грамотами відзначили людей, які зробили значний внесок у збереження та розвиток спортивних традицій регіону. Нагородження провів голова Запорізької обласної державної адміністрації Віталій Боговін. Цьогорічна церемонія мала традиційну кількість номінацій порівняно із усіма попередніми, починаючи з 2017 року, коли народилась ідея вшанування авангарду запорізького спорту, зазвичай відзначають до 15 переможців. Також традиційно не у всіх номінаціях переможці мали нагоду особисто отримати заслужені нагороди. Це наша специфіка, тому що той спортсмен, який показує високі результати, він постійно знаходиться на зборах, на змаганнях. Тому ясно, що не всі будуть сьогодні присутні, але за них отримують нагороду або їхні близькі і рідні, або їхні тренери чи керівники закладу. Так, наприклад, сталося під час нагородження у першій номінації, котру фахівці вважають однією з головних. Приз найкращого спортсмена з олімпійських видів спорту замість сина отримала мати з трибуна у воду Олега Сербіна Світлана Сербіна, яку запорізькі прихильники спорту знають як титуловану майстриню повітряних піруетів. Зараз у теперішній час мій син Олег Сербін знаходиться на зборах. Для мене особисто це була певна несподіванка щодо перемоги у номінації. Втім, відчуття від цього насправді дуже позитивні. Дуже хвилюючий момент зараз довелося пережити, повірте. Кращим ігровим колективом регіону традиційно визнаний гандбольний клуб «Мотор». Нагороду отримали керманич тренерського штабу Гінтера Савукінас та капітан команди Захар Денисов. Перше, мабуть, ми відсиділи повністю всю церемонію, адже через різні причини то тренування, то роз'їзди, то за нас хтось отримував. По-перше, це велика честь бути серед усіх цих спортсменів. Я багатьох з них лише бачив по телевізору або в соціальних мережах світлини. Дуже приємно, що відзначають наш клуб. Мабуть, це означає, що ми рухаємося у правильному напрямку. Гостям церемонії запропонували переглянути чимало показових номерів. Представниці художньої гімнастики, аеробіки, черлідингу та традиційного ушу не залишили байдужими навіть олімпійського чемпіона Монреалю 76 гандболу Сергія Кушнірюка. Праздник і настроєння празднічне. Свято і настрій святковий. Дуже хочеться сказати щирі слова вдячності організаторам. Мені здається, Запоріжжя повинно знати своїх героїв. І це яскраве дійство вдалося зробити душевним та пам'ятним для наших улюблених спортсменів. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.